Сьогодні у програмі «Факт». День жалоби, як Чернігів прощався з Олегом Ревенком. Масани без тепла, коли в мікрорайоні остаточно почнеться опалювальний сезон. Затягуємо паски, чого очікувати від бюджету на наступний рік. Небо в долонях, кому адресує свої вірші Олена Коленченко. Знанням вік не завада, як у Чернігові працює освітній проєкт для літніх людей. Чернігів в жалобі 7 листопада зранку прощалися з бійцем операції об'єднаних сил Олегом Ревенком, який помер 4 листопада. До Катерининської церкви прийшли його рідні, близькі, однокласники, друзі та військові. Він проходив службу, починаючи з 16-го року, в військових частинах Чернігівського гарнізону. Мав військове звання молодший сержант, характеризувався дуже як позитивна, дружелюбна, харизматична людина, багато друзів для всіх військовослужбовців. Він був справжній товариш. У серпні цього року 28-річного Олега відправили у довгострокове відрядження. Воно повинно було тривати 9 місяців. Він ніс службу в районі міста Бахмут Донецької області у зоні зіткнення з ворогом або, як кажуть, на нулі. Два дні тому, близько 10-ї вечора, його серце несподівано зупинилося. Провести Олега Ревенка в останню путь прийшов і педагогічний колектив 20-ї школи. Він до школи, до речі, дуже часто до нас заходив, особливо, коли вже у нього була нова посада у військкоматі. У нас є така робота, яка називається профорієнтація. Він дуже часто заходив. Ми зустрічалися з учнями 11-х класів, 10-х класів, які ось-ось закінчать школу. І діти його сприймали, учні, і завжди з усіма учителями, взагалі, дуже вихована людина була. За словами отця Романа, воїни не помирають, а переходять у кращий світ, небесне царство, адже вони не нападники, а миротворці. В священному писанні, в блаженствах є слова «блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Справді, якщо ми поглянемо на сьогоднішню ситуацію в Україні, на війну, то наших героїв, наших хлопців можна назвати миротворцями. Чому миротворцями? Тому що вони захищають свою землю, вони захищають нашу країну і всіх нас, так, вони творять мир. Вони там стоять зі зброєю в руках, начебто так, але вони стоять заради миру, щоб не допустити розрухи, війни, нещасть саме ось тут, вже на мирній території. Поховали Олега Ревенка на міському кладовищі В'яцево. Тепло на мікрорайоні Масани з'явиться через 2 місяці. Така інформація надійшла від мешканки по вулиці Незалежності, яка звернулася на сторінку телеканалу у Фейсбук. Тільки нам не обіцяють і сьогодні вімкнути, і не кажуть, коли це зроблять. Приходили слюсари, знімали кришку з люку і сказали, що тепло у нас буде через 2 місяці. Технічний директор «Облтеплокомуненерго» інформацію у повідомленні спростовує. Я цю ситуацію можу прокоментувати наступним чином. Це все, скажімо так, фейкова інформація. Просто на даний час вже настільки зросла соціальна напруга, як з боку мешканців мікрорайону, так і з боку наших співробітників. Можливо, так скажімо так, на емоційному підґрунті хтось і сказав в такому сенсі, але це все неправда. На сьогодні, каже Петро Мазер, вже вдалося вийти на більш-менш нормальний температурний режим на районі. Але зараз така погода, що носій високої температури не подається. Тому, каже, із похолоданням котельня запрацює відповідно до графіку. Опалення буде подано і подається відповідно до температури зовнішнього повітря. Зі зниженням температури зовнішнього повітря температура носія буде підніматись. Нормативну температуру повітря, приміщення, так що все буде добре. Також технічний директор розповів, що питання із заповітренням системи уже вирішено майже на 99%. Залишилися поодинокі випадки. Наразі на котельні проходять відповідні роботи. Тому більш детальну інформацію по мікрорайону зможе надати пізніше. Майже 7 мільйонів гривень додатково на реконструкцію зливової каналізації на вулиці Декабристів розподілив у четвер виконавчий комітет міської ради. Роботи заплановані на наступний рік. Це питання стало нагальним після затоплення вулиці наприкінці червня 2018-го, коли від зливи постраждало багато будинків місцевих мешканців. Ми будемо в наступні роки за можливості вирішувати це питання, але зараз технічно там Декабристів, крім скажімо, прокладення нормальної
зливової каналізації, ніяк ми його не вирішимо. Тому ми закладаємо кошти, а дивитися знову, будемо дивитися по пріоритетах, по можливостях. На засіданні виконкому міський голова зазначив також, що програми розвитку Чернігова – туристична, культурна, екологічна та інші – нині знаходяться під загрозою, адже наближається Новий рік, а значить і ухвалення нового державного бюджету. Остаточного вигляду кошторис ще не набув, є тільки проєктні пропозиції, але прогнози не радують. В нас заберуть акциз, це біля 100 мільйонів. І ми очікуємо суттєве збільшення отого від'ємного сальда державної субвенції на виплату заробітної плати вчителям. Ми очікуємо зростання цього від'ємного сальда в наступному році від 100 до 150 мільйонів. Це будуть ті кошти, які повинна дати держава, але ми будемо змушені давати їх з місцевого бюджету. Відповідно, ми не можемо навіть зараз приблизно порахувати залишки, які в нас кошти лишаться на розвиток міста. Та взагалі вже, я так думаю, що на 20-й рік ми мову не ведемо про розвиток, це буде зубожіння і така стагнація з там підтримкою якихось галузей, це мова не йде ні за який розвиток. За словами Владислава Атрошенка, після ухвалення державного бюджету, можливо, доведеться переглянути пріоритети фінансування міських програм, віддавши перевагу найбільш нагальним проблемам Чернігова. Більш докладно про це дивіться після програми «Факт новини» у програмі «Актуально». 197 мешканок Чернігова отримують допомогу при народженні дитини у листопаді. 1 770 000 гривень на це виділив у четвер виконавчий комітет міської ради. Цікаво, що у 4 сімей народилася вже 4-та дитина, а у однієї – аж 6-та. Всі вони отримують допомогу максимального розміру – по 20 000 гривень. Сильні духом – мами. Таку назву має виставка фотопортретів матерів загиблих героїв російсько-української війни, презентована у бібліотеці імені Коцюбинського. 12 мам з різних куточків України, які втратили своїх синів, але знайшли в собі сили жити далі. Любов Жеребило – єдина мама з Чернігівщини, портрет якої представлено на фотовиставці. Наше життя втратило барви, але все одно заради пам'яті наших дітей, ми мусимо зібратися, бути сильними. Її син – активний учасник Революції Гідності. З початком військових дій на сході України добровольцем пішов на фронт у складі батальйону «Айдар». Загинув в останній день січня 2015 року під щастям. Її життя втратило сенс, адже він був її єдиною дитиною і надією. Але вона все ж знайшла в собі сили і очолила у мені відокремлений підрозділ громадської організації «Єдина родина Чернігівщини». І тепер робить усе заради пам'яті полеглих синів. Нам хочеться, щоб поки ми живі, були якісь напрацювання системні, по вшануванню пам'яті. Ну і ми це робимо. Наталія Харченко – мати Євгена Харченка, який загинув при виході з Іловайська. Нині очолює у Києві громадську організацію «Незламні матері України». Вона також стала героїною фотопроєкту. Ми показуємо очі всіх матерів, які потеряли своїх дітей. Хочемо розказувати о наших дітях. І не тільки о наших дітях, а конкретно о всіх ребятах, які погибли. Вони всі герої. Фотовиставка ініційована Департаментом військового капеланства Української греко-католицької церкви в рамках проєкту духовно-психологічної опіки, підтримки та реабілітації родин загиблих. Київські митці, дизайнерка головних уборів Ірина Підлипська та фотограф Мирослава Марциненко зробили учасницям проєкту вишукані образи. Серед авторів ініціативи і мама загиблого військовослужбовця Олександра Ярощенка Наталія Дубчак. Саме головне – це через ці образи мам показати, що насправді можна знайти сили жити далі. Головне – мати сенс цього життя. Він практично втрачений, але незважаючи ні на що, або, можливо, всупереч всьому, ці мами живуть. І вони знайшли себе в якійсь діяльності на підтримку інших.
За словами Наталії Дубчак, усі матері, які представлені в фотопроєкті, підбиралися не випадково. Багато з них із втратою сина кардинально змінили своє життя, стали волонтерками або опікуються родинами загиблих героїв і виховують дітей. Вік жінок різний, і хоч тут лише 12 матерів з України, та на цьому автори ідеї не зупинятимуться. Кожна мама гідна бути в такому проєкті і гідна, щоб про неї знали і знали про її дитину, сина чи доньку. Під світлиною кожної з мам є інформація і фото їхніх синів. Цю експозицію вперше презентували в Києві цього року на День матері. Багато регіонів повторили цей меседж, але з іншою назвою. Подібні виставки вже були в Полтаві, Новоград-Волинському, Харкові. Автори фотопроєкту мають надію повести світлини навіть за кордон, аби всюди говорити правду про війну і героїв дітей українських матерів. До кінця року жіночі фотопортрети розмістять і в календарях та презентують для українського війська. Епідемічна ситуація щодо захворюваності на грип та ГРВІ як в Україні, так і в області відповідає середньорічному рівню для даної пори року. З 1 жовтня здійснюється моніторинг захворюваності. За 44 тиждень року в області захворіло 3888 осіб, з них 2402 дітей. Рівень захворюваності нижче під порогу на 49,7%. Госпіталізовано 102 особи, з них 79 дітей. По Чернігову захворіло 1596 осіб, з них дітей 1077. Рівень захворюваності нижче епідемічного порогу на 42%. В аптечних закладах області є вакцини для профілактики грипу. З початку епідсезону вакциновано 4230 осіб, в тому числі 774 дітей віком до 6 років, повідомляє Чернігівський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. За фахом біолог, за покликанням педагог і поетеса. Незвичайна викладачка з Новгород-Сіверського медичного училища презентувала у Чернігові збірку поезії з ліричною назвою «Небо в долонях». Олена Коленченко розповідає, що талант унаслідувала від дідуся, який все життя розмовляв римою. Тому вірші почала писати з дитинства. Однак друкувалась донині лише в місцевих газетах. Навесні цього року випустила свою першу збірку віршів. Я люблю писати філософську лірику, дуже мені подобається. Роздум, то я педагог вже, тому повинна сіяти таке щось дуже добре, світле. Все життя писала російською мовою, каже письменниця. Але 4 роки тому, коли донька представляла її поезію на краєзнавчих читаннях, спеціально до цієї події написала перший вірш українською з назвою «Моя Україна». З цього і почався її новий творчий етап. Вірші присвячує рідним і близьким. Надихає поетесу і рідна донька, яка також, як і талановита мати, обрала шлях біолога. На презентації вона привітала маму та спеціально для неї зачитала її улюбленого вірша. Я не можу все обійняти, бо я донька, а ще я мати. Щоб краще в країну знати, треба мову її плекати. Надихає кожна мить життя взагалі, тому що якось прочитаєш книгу цікаво, особливо вже знайомих письменників, і отут може одразу народитися вірш, якщо торкається глибинних струн душі. Тут не можна так от сісти і написати, тут повинно натхнення прийти. Частіше це вночі відбувається, коли тиша, муза і я. Загалом збірка складається з 5 розділів. До неї ввійшли і авторські малюнки відомої львівської художниці Оксани Мазур. Дуже так було цікаво, коли ти надсилаєш вірш, і людина відчуває твій внутрішній світ, і надсилає тобі саме такий малюнок, який ти наче очікуєш, він такий стає рідним. Найприємнішим для неї, каже пані Олена, ділитися щастям з оточуючими людьми через слово. У поетеси вже назбиралось достатньо римованих творів на нову збірку, тому навесні планує розпочати роботу над книгою. Поневолі спіша. На лицо і на тіло проступила душа. Уже 9-й рік поспіль на базі територіального центру соціального обслуговування та надання соціальних послуг Деснянської місті Чернігові ради працює освітня школа для літніх людей університет третього віку. Для людей поважного віку ця послуга дуже корисна. По-перше, тренуються
певні психічні процеси, такі як пам'ять, увага, мислення, уява, це для них корисно. І вони, як то кажуть, ці курси дозволяють їм йти в ногу з часом. До програми включено 9 основних факультетів: комп'ютерна грамотність, основи збереження здоров'я, психологія, українська та німецька мови тощо. Люди поважного віку, зокрема жінки, з великим задоволенням відвідують ці заняття. Я хожу в территориальный центр уже давно, лет 5, наверное, очень этим довольна. Видите, как я нарядная какая, для меня это праздник. Программа очень хорошая, очень полезная, очень интересная. Значит, я записалась буквально на все факультеты, на которые можно было. Я и сама с удовольствием чему-то учусь, ну и других людей тоже. То, що я вмію, теж ділюсь. Учасники університету відвідують різноманітні виставки, музеї, мистецькі програми. Заняття, що входять до освітньої програми, здебільшого проводять найактивніші з них за принципом «рівний рівному». Для більшості людей, жіноцтва, вихід на пенсію – це далі можливості реалізувати свої якісь здібності, якісь те, що хотіли зробити раніше, не вдавалось. І зараз з захопленням ми це робимо. І от територіальний центр виявився таким місцем, де можна дійсно реалізувати такі, не буду казати голосно, здібності, але якісь навички. Олександра Іванівна на пенсії вже 14 років, але весь цей час активно працює. В університеті викладає курс української мови та вчить колег створювати шедевральні роботи своїми руками. Якщо щось робиш руками, то треба обов'язково мати послідовників. Хіба можна працювати тільки на себе або тільки для себе? Звичайно, ні. Я завжди, знаєте, все життя пам'ятаю, як говорила моя мама. Вона каже, людина живе до того часу, поки вона працює. Я й працюю. До циклу основних факультетів щороку додають і щось новеньке. Наприклад, минулого року вивчали сайт міської ради і вчилися створювати електронні петиції. В цьому році ми відкрили новий факультет, який має назву «Пенсіонер в сучасному соціумі». Плануємо вивчати якісь новинки. Це сучасні гаджети, користування банківськими продуктами, терміналами, іншими послугами. Також активні учасниці університету у рамках проєкту «Мережево поколінь» навчають секретам рукоділля чернігівських школярів та залюбки дарують свої вироби вихованцям дитячих будинків, розповідає Любов Ігнатікова. Створення ляльок вже давно стало видом мистецтва, тому що кожна лялька, зроблена власноруч, є неповторною та особливою. У Тбілісі, щоб продемонструвати свої найкращі роботи, зібралися майстри з усього світу. Детальніше у рубриці «Факт. Міжнародні новини». Прекрасні, розкішні й майже як живі. Десятки авторських ляльок показали на виставці в Тбілісі. Ціна таких виробів може досягати 10 тисяч доларів. Ці роботи – плід фантазії німецької художниці Сільвії Везер. Цій творчості вона присвятила чверть століття. Усе почалося з колекціонування антикварних ляльок. Якось у мене виникла ідея робити свої ляльки. Я закохалася в них і ніколи не думала, що їх продаватиму. Я робила ляльок для своєї колекції, а тепер мене запрошують в усьому світі. До Москви, Нью-Йорка, до Флориди. Мої ляльки подобаються всім. Дизайнер робить обличчя і руки ляльок із найтоншого фарфору. Далі наносить на нього кілька шарів фарби і лише потім розмальовує. Одяг шиє з дорогих матеріалів і прикрашає його стразами і напівкоштовними каменями. Серед авторських ляльок – принци, принцеси і оперні діви. Грузинський дизайнер Нана Каулашвілі за професією офтальмолог, але вільний час присвячує лялькам. Тепер це моє життя. Не можу уявити його без цього. Це величезне щастя. Дизайнери ляльок вважають свою професію багатогранною. У ній і робота над костюмом, і архітектурою, бо треба побудувати композицію, і створення скульптурного тіла, рук, обличчя, очей і передання емоцій. Це також і живопис. А ще створення зачіски, що теж є моделюванням і візажуванням. Створення причоски – це теж моделювання, це теж візажування. Деякі художники у своїх творах вшанували творчість модельєрів. На виставці пройшов конкурс, присвячений Коко Шанель. Кожна лялька індивідуальна.
Кожний майстер має свій підхід, фарби, стиль, усе різне. Ось саме це і є цінним. Немає повторів, одноманітності, усе надзвичайне. Ні повторів, ні однообразия, все необыкновенно. Свої вироби на виставці показували майстри з Грузії, Німеччини, Чехії, України, Білорусі, Молдови, Росії, Туреччини та інших країн. Сьомого листопада у Чернігові попрощалися з бійцем операції Об'єднаних сил Олегом Ревенком, який помер 4 листопада. В священному писанні, в блаженствах є слова «блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Справді, якщо ми поглянемо на сьогоднішню ситуацію в Україні, на війну, то наших героїв, наших хлопців можна назвати миротворцями. В будинках мікрорайону Масани, які досі залишаються без тепла, опалювальний сезон розпочнеться тоді, коли температура повітря буде достатньо низькою для запуску котельні, пояснили тепловики. Опалення буде подано і подається відповідно до температури зовнішнього повітря. Зі зниженням температури зовнішнього повітря температура носія буде підніматися. На засіданні виконавчого комітету міський голова Владислав Трошенко зазначив, що програми розвитку Чернігова – туристична, культурна, екологічна та інші – нині знаходяться під загрозою через особливості проєктів Держбюджету 2020. В нас заберуть акциз. Це біля 100 мільйонів. І ми очікуємо суттєве збільшення отого від'ємного сальда державної субвенції на виплату заробітної плати вчителям. Викладачка з Новгород-Сіверського медичного училища Олена Коленченко презентувала в Чернігові збірку поезії «Небо в долонях». Я люблю писати філософську лірику, дуже мені подобається. Роздум, то я педагог вже, тому повинна сіяти таке щось дуже добре, світле.